Ви бажаєте, щоб ваше привітання запам'ятали надовго? Тоді завітайте в один із магазинів на звичних подарунків «Вау Шоп». Речі побуту, інтер'єру, офісне приладдя та просто цікаві забавки. Дивують незвичними формами, оздобленням та кольором. «Вау Шоп» – мережа із 14 крамниць у 7 містах України. Тут представлені такі відомі бренди, як «Мерлін Монро», «Рожева Пантера», «Феррарі», «Бетті Боб» чи «Гіваро». Для людей, що цінують час, найкращий дарунок – годинник. У магазині «Вау Шоп» розмаїття таких приладів. Багатофункціональні, співучі, розмовляючі та навіть світлові. Лінію технічних презентів можуть продовжити, наприклад, радіоприймачі рожеві для леді та стримані, але з ексклюзивними можливостями для джентльменів. А для шанувальників звуку гучніше на заміну річі стане аудіоцентр, стилізований під музичний автомат. Тоді наступного разу у вас буде нагода подарувати ще лазерну установку для дискотеки, яка навіть звичайну квартиру перетворює на найсучасніший нічний клуб. Якщо ж ваш винуватець свята людина азарту, подаруйте йому гру. Настільний більярд, еротичні нарди або ж футбол, де перемогу визначають не голи, а кількість випитого пива. Для колег по роботі у «Вау Шоп» ексклюзивне офісне приладдя. Для наречених та закоханих – особливі еротичні дарунки. А для найближчих людей – подарунки, які завжди поруч – оригінальні запальнички, брелоки та кишенькові дзеркальця. Якщо ж ви розгубитесь у вирі неординарних речей, вам допоможе кваліфікований спеціаліст магазину. «Вау Шоп» – завжди безмежне захоплення.